Попри обстріли під носом у ворога, вони зводять оборонну лінію, щоб урятувати життя наших військових. Їхня праця часто лишається у тіні. Військові інженери – підрозділи, без яких неможлива міцна оборона. Як вони зводять фортеці на лінії вогню, побачили наші воєнкори Руслан Смищук та Вадим Ревун. Я не скажу, що інженера у своїй, в нашій такій цій професії, що вони не займаються на передових. Ми з нарівні з штурмовиками працюємо. Просто в штурмовика задача стріляти тільки і йти вперед, а в інженера задача йти вперед, дивитись під ноги і проводити того штурмовика. Максим – військовий інженер і сапер. Рушаємо з хлопцем на виїзд. Дорогою Максим розповідає про себе і колег. Він, як сапер, брав участь у штурмах. Прочищав дороги на нулі, стріляв, заходив в окопи. Одного разу навіть підірвався в машині на міні. Розміновую та займаюся з ними їхньою справою. Я не проти постріляти з нормальними пацанами. Типа, у нас це ж не стоїть клеймо, що якщо ти от інженер, якщо ти сапер, то ти не можеш постріляти. Все залежить від того, який в тебе настрой всередині. У мене настрой такий, що потрібно вбивати кожну нечисть. Але сьогодні виїзд не на самісінький нуль, проте фронт досить близько. Блях. Тобто є також своя небезпека. Вчора тільки триптура в машину летіло. Сьогодні завдання суто інженерне – копати укриття для техніки і людей. Зараз, де ми працюємо, це не нуль, але тим не менш тут ведуться бойові дії, працює наша артилерія. А як кажуть військові, звідки стріляє, туди і прилітає. Тож шанси на ураження є. Тому військові інженери працюють дуже швидко, чітко, щоб зменшити час знаходження в зоні вкрай вірогідного ураження. Зараз копають капонір, облаштовують для стоянки БМП малої машини піхоти. Ну, тобто роблять своєобразний гараж. Гараж укріплений. Да, до 5-6 кілометрів. Тобто для ствольної артилерії ми знаходимося на легкій, на вигідній позиції. Ось як це виглядає очима самих інженерів. Тут вони теж працювали, а потім ховалися в свої ж окопи. Ага. Що це, їба? Це міномет, їба. Що ціле там? Не знаю. Вихід! Ого. Це фонар. Побіг! І доки ескаваторник копає, поряд стоїть вояк, страхує інженера в машині. Прикриваю небо, щоб ворожі безпілотники не вдарили, а також слухаю входи, виходи, щоб знати та скоригувати свого побратима, щоб він вчасно пішов. Ось тут хлопці вчасно вискочили з машини. Цього разу по них били з коректурою все ближче і ближче. Вихід. Але нині щастить, поки не прилітало. Ескаваторник філігранно управляє ковшем. В буквальному сенсі тут за лічені хвилини з'являється польове укриття, капонір для техніки. Попри те, що зараз небо затягнуте хмарами, і це робить роботу ворожої безпілотної розвідки важче, тим не менше ескаваторник працює дуже швидко. А потім на іншу точку. Треба допомогти заритися піхоті. Виникає маленька пауза, ескаваторник, хлопчик-інженер із позивним «Лопата» нарешті виходить з кабіни. Зараз багато коптерів всяких різних літає. І це така лотерея, що ти сидиш і думаєш, прилетить чи не прилетить. Тобто, ну, все одно задачі стоять, то треба їх виконувати. «Лопата» показує дірки в ескаваторі. Каже, осколки періодично ріжуть шланги гідравлики, псують інші вузли і механізми. Але хлопці якимось дивом це все ремонтують.
Техніка нова, радіатор ми ніде не знайшли. Тобі ж вже поїхали кулібнічали. Вирізали пів радіатора, заглушили. Зараз працюємо більш-менш нормально. Воїн може багато розказати за свою машину. В неї буремна історія. Вона була в окупації, по ній лазили орки. Вони прийшлися, обрізали акумулятори, встачили дізель. Ну, ми буквально, ну, вони дійшли, і ми буквально там течение тижня підсуетились і забрали цю техніку. Це ще з-під Херсона вона у нас. І це все буденність фронтових інженерів, щоденна героїчна праця, трудовий військовий подвиг, часто вкрай важкою ціною. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Равун та Ігор Щепет, телеканал «Інтер», подробиці, марафон єдиних новин.